через освячення землі, і ми освячуємося. А умиваючись в водах Йорданських, омиваємось взагалі в воді, омиваємось від гріха. І, власне, таїнство хрещення має в собі основу омивання, омивання в воді, не якась інша обрядодія, а, власне, омивання в воді. І в цьому вся велика тайна очищення і освячення через занурення, через окроплення і через споживання освяченою водою. І повернути і прийдуть. Слава тобі, Господи, слава тобі! Помолимось, Господи, помилуй! Становши і за всяке місто, село і країну, і за тих, що повіри живуть у них. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса твої. Чудові враження, перше купання, да, перше купання вдалося. Класно, підемо на наступний рік ще раз. Прекрасно. Це яке ваше купання вже? Не рахую. Не рахую? Я постійно купуюсь. Це якось відрізняється це водохреща від іншого? Ну, минуле? Скажемо, трошки в тому, що ми перебуваємо в стані війни, то трошки більш, як я скажу, воно неспокійне, не настільки радісне. Що це ви варите? Куліш. Ви разом з волонтером варите? Так. З м'ясом? Ні, ну з м'ясом. Ми присилаємо людям певні страви, це є куліш, гнитвейн, чай та бутерброди. За благодійну пожертву вони можуть ці страви коштувати, і ці кошти йдуть на потреби бійців. Ми можемо одночас відпочивати, але і не забувати про те, що на Сході відбувається війна, і хлопцям нашим постійно потрібна допомога.